Всім привіт! У нас стартує нова рубрика «Запаковка вашого замовлення». Сьогодні ми запаковуємо замовлення Анастасії, тому пішли зі мною. Ось ми і зібрали наше замовлення для Анастасії. Разом з вами ми зараз його і зберемо. Ось ми і зібрали наше замовлення для Анастасії, а ви підписуйтесь на наш YouTube-канал, тисніть на колокольчик і залишайте коментарі та лайки. Па-па!